Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 6 ранку 6 червня. Розпочалась 103-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін в обстановці не відзначається. На території Республіки Білорусь вздовж державного кордону України зберігається присутність окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які мають на озброєнні оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М», зенітно-гарматні комплекси «Панцер-С-1», зенітні ракетні комплекси С-400 та літаки оперативно-тактичної авіації. На Сіверському напрямку ворог продовжує забезпечувати посилену охорону ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. З метою демонстрації присутності у прикордонних районах діють окремі підрозділи противника, які здійснюють обстріли цивільної інфраструктури населених пунктів Чернігівської та Сумської областей України. На Слобожанському напрямку противник продовжує обстріли підрозділів Сил оборони із ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. З метою підтримки наступальних дій ворог посилено відновлює транспортну інфраструктуру та наводить понтонно-залізничні переправи через річки на тимчасово захоплених територіях. На Харківському напрямку окупанти ведуть активну оборону. Основні зусилля зосереджують на утриманні зайнятих рубежів. З метою підвищення стійкості оборони ворог проводить додаткові заходи з інженерно-фортифікаційного обладнання позицій. Для сковування дій Сил оборони веде інтенсивні артилерійські і мінометні обстріли наших позицій. Крім того, ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Базилівка, Кутузівка та Петрівське. На Слов'янському напрямку основні зусилля противник зосереджує на продовженні наступальних дій в напрямку населеного пункту Слов'янськ. Із артилерії різного калібру ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Велика Комишуваха, Вірнопілля, Дібрівне, Нова Дмитрівка та Курулька. На Донецькому напрямку підрозділи агресора здійснюють вогневе ураження позицій наших військ вздовж цієї лінії зіткнення. Ворог завдав ракетно-авіаційних ударів по Слов'янську, Лисичанську та Оріховому. На Лиманському напрямку за підтримки артилерії противник веде наступальні дії в районі Святогірська. Також ворог веде штурмові дії у напрямку населених пунктів Щорове та Старий Караван. І там тривають бойові дії. На Северодонецькому напрямку ворог обстрілював наші війська з мінометів та артилерійських систем різного типу. Окупанти продовжують штурмувати Северодонецьк. На Бахмутському напрямку противник вів обстріли позицій наших підрозділів із мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Золоте, Оріхове, Гірське, Врубівка, Клинове, Білогорівка, Покровське та Роти. Застосував штурмову та армійську авіацію для авіаударів неподалік Бахмута та Берестового. Вів штурмові дії в районах населених пунктів Комишуваха, Берестове та Миколаївка. Ворог зазнав значних втрат, успіху немає, бойові дії тривають. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не проводив. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах Новобахмутівки, Кам'янки, Авдіївки, Микільського, Золотої Ниви та Полтавки. На Південно-Бузькому напрямку з метою сковування наших військ окупанти здійснювали обстріли із артилерії різного калібру в районах населених пунктів Таврійське, Нова Зоря, Степова Долина, Новомиколаївка та Кобзарці. Ворог продовжує інженерне обладнання позицій в районах Шевченківки, Ольгіного та інших населених пунктів. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 7 атак ворога, знищено 4 танки, 3 артилерійські системи, 8 бойових броньованих машин та 3 одиниці автомобільної техніки. Підрозділи протиповітряної оборони збили бойовий вертоліт К-52 та безпілотний літальний апарат. Разом ми переможемо! Слава Україні!